неврологи, лікарі, які більше займаються, тобто по порушенням нервової системи, тобто це йде центральна та периферична нервова система, тобто в більшості це йде діагностика, виявлення, тобто проблем з нервовою системою, також тобто це йде лікування та профілактика. Вертебрологи, лікарі, які більше займаються порушенням опорно-рухового є системи, тобто здебільшого це є проблеми, тобто з хребтом, комплексне лікування, тобто йде і опорно-рухового апарату. Зв'язок між ними є сумісний з тим, що йде ті ж самі порушення, тобто нервової системи, тобто за рахунок ущемлень, порушень, тобто і запальних станів, корінців, нервових віток, тобто вони тому за рахунок того є досить сумішні. В основі це є діагностика, яку ми, наприклад, проводимо тут. Це йде МРТ, магнітно-резонансний, це є комп'ютерна томографія. Це є електроенцефалографія, тобто для діагностики порушень нервової системи. В медичному центрі знову можна пройти, тобто магнітно-резонансну томографію, можна пройти електроенцефалографію, комп'ютерну томографію. Це є ультразвукова діагностика. Це є здебільшого, це є болі. Це є, наприклад, болі, тобто незалежності, чи це є голови, чи це є біль в руці, чи біль в корпусі, тобто бажано звертатися. Це є навіть банально порушення чутливості, тобто якісь затерпання, це є головокружіння, це є болі в кінцівках, в корпусі, болі голови, це є, наприклад, запаморочення. Часто досить останнім часом це йде запаморочення, це йде шум в ухах, скаржиться, це є порушення зору, затерпання рук, ніг. Здебільшого, як, наприклад, є хребтові порушення, які є в шийному відділі, вони дають неправильний кровоплин в голову, за рахунок чого, тобто, в людей є або порушений приток, або відток крові. Це ми можемо діагностувати, це є ультразвукова діагностика, це є комп'ютерна томографія або МРТ. Наслідки ще можуть бути, тобто, порушенням в'язкості крові, це може бути густина крові. Тобто плюс в медичному центрі теж можна ще здати лабораторну діагностику, тобто за рахунок проблеми з кров'ю. Причинами це є травми, це є дегенеративні зміни, тобто вікові. Здебільшого це є посттравматичні явища, дуже часто спостерігаються. Грижі хребта, це є протрузії хребта, це є міелогії, міелогіози, це йдуть такі так звані запальні стани м'язевої структури, це є проблеми з хрящової тканини, тобто йдуть ушкоджені зв'язки. Ну, здебільшого це йде сидяче положення, тобто у нас, якщо мало рухливий спосіб життя, то це йдуть здебільшого працівники, які малорухомі. Це є неправильне положення під час сидіння. Звички тяжко сказати, бо в кожного по-різному це неправильне положення, навіть в домашніх умовах. Це є фізичні перенавантаження, тобто йдуть неправильні підйом ваги. Надмірні підйоми ваги, умови праці, тобто йдуть в сирих приміщеннях, вологих, вони часто дають навантаження, тобто на низеву, так і на кісткову структуру дають запальні стани. Ну, в залежності від нозології, яка турбує людини, ну, тобто там є маса різниць, які можуть бути наслідки. Тобто в залежності від самої проблеми, яка формується у людини, і здебільшого у нас люди не звертаються зразу, звертаються вже пізніше,
і за рахунок того, тобто проблема стає більш явно, більш виражена. Ну її в основі важче лікувати, основне, а так, тобто, ну, лікування можливе і не є проблематичним. Консультації здебільшого достатньо, тобто до півгодини можна повноцінно зрозуміти, що є з людиною і порадити їй, що робити, як лікуватися, тобто яким об'ємом лікування потрібно займатися, в яку сторону правильніше рухатися, щоб позбутися тих чи інших проблем. Лікування назначається, тобто здебільшого це йде фізіотерапевтичне, це є реабілітаційна лікувальна фізкультура, медикаментозне лікування. Ну і рекомендації стосовно того, як в тих чи інших проблемах себе поводити, щоб не давати там тих навантажень, чи як правильно образно сидіти, як часто бажано підніматися, тобто щоб не засиджувати.